Чи буде наступ на запорізькому напрямку? Чому? Тому що буквально півтора місяці тому росіяни возили по запорізькому напрямку, возили прах адмірала Суворова, командувача Суворова. Для чого вони це робили? Для того, аби російські солдати на території окупованої Запоріжщини прихилилися до праху Суворова, надихнулися силою. Чому? Це повідомляв телеграм-канал «Кремлівська табакерка», але не тільки це російські телеграм-канали, так само українські ЗМІ про це розповідали, що в один з моментів, коли зібрали російських військових навколо праху Суворова, українські збройні сили, там було їх небагато, російських військових, але наші хлопці побачили це зі свого дрона, що там відбувається якийсь містичний, обряд, і накрили їх дуже вдало з артилерії, і всі ті, хто прийшли поклонитися прах до праху, так самі вони перетворилися до праху. Щоправда, їх навряд чи буде канонізовано. І найцікавіше, що напередодні повномасштабного вторгнення в 21-му році російські попи вони відкопали рештки, як це називається, мощі адмірала Ушакова. Адмірал Ушаков, якщо не помиляюся, чи в 2001-му, чи в 2003-му році в Російській Федерації досліджував це питання. Був канонізований, тобто причислений до причислений к ліку святих, і вони возили мощі адмірала Ушакова по різним військовим округах Російської Федерації для того, аби ці мощі надали солдатам мощі. І адмірал Ушаков народився 24 лютого. Чому я кажу про запорізький напрямок і атаку у Харкові? Тому що Суворов помер у травні. Я після оцього всього, що ти розповідаєш, задумалася ще більше про те, що я хочу кремацію, щоб ніхто мене потім не викопував і нікуди мої старі кісточки не тягав. Ні, ну прах можна повозити. Раптом тебе теж буде прираховано до переліку святих.